Друзі, всім привіт! З'явилось ноу-хау втюхування автомобілів. Я зараз поясню. Є ідеальний автомобіль на авторіо, класні фотографії, класний опис. Є навіть відверте відео продавця з усіма недоліками автомобіля. І начебто дивися на машину, ну, з перших поглядів не виникає ніякої недовіри, бо продавець показав все. Все класне і все найгірше. Сьогодні ми з'ясуємо, наскільки картинка, вона дійсно відповідає реальності. І невже у нас дійсно з'явились чесні продавці? Я лише за. І все це на прикладі вибору четвертого Мегану. Поїхали. Дивіться, яка лялечка, дивіться, яка все сухенька, красивенька, дивіться. Жодного ДТП, жодного фарбованого елементу. Той, що А, ми не жлоби, Б, ми турбуємось про ваш комфорт і божественно, його хочете просто облизувати. О, дивіться, яка краса. Ти не лох, ти купив у правильних людей. По хорошій ціні, хорошу машину, беремо, не соромимося. Предісторія. У нас є заявка на четвертий Меган, у нас їх дуже багато, кожного дня ми їх закриваємо. Бюджет 13-13,5 тисяч доларів. Таких автомобілів багато в сторону західної частини нашої держави. Але хлопчина хоче, щоб ми спочатку подивились в Києві. До речі, друзі, тепер ми ще працюємо над тим, щоб ми були в регіонах. Це потрібно для того, щоб людям було зручніше, щоб не витрачалось додатково на паливо. Але це трошки згодом. А поки що ми повертаємося до нашої заявки. Маємо два автомобіля до огляду. Один стоїть на Чапаївці, другий стоїть на площадці. Той, що у нас викликав набагато більше довіри, це той автомобіль, що стоїть на площадці. Чому саме так? Зараз поясню. Антон, коли побачив, наш технічний фахівець, про те, що є відео зі всіми недоліками, є нормальний огляд, він каже, слухайте, хлопці, от особисто мені здається, цей автомобіль викликає більше довіри, ніж той, що є на Чапаївці. Тобто наш технічний фахівець вибрав цей автомобіль сам, тому що він кращий. Окей, поїхали, подивимося. Резина. Больки менькі. Ну, на літа вона не годиться. Всім привіт, дякую, що звернули увагу на цю машинку. Але як же ж може бути інакше, якщо це Renault Megane 4-го покоління 2017 року, К9К, 81 кВт, 1,5 дизельок, хто не знав, DCI, дивіться, яка лялечка, дивіться, яка все сухенька, красивенька, дивіться. Megane 4-й, який 2-й, тому що 1-й на базарі знаходиться, зараз поїде і той посмотрить. Значить, поки по цьому Megane, значить, він з нюансами. Жодного ДТП, жодного фарбованого елементу. Вот эта часть крашена, арка задняя, порог крашен, проем крашен. Крашен плохо. Оптика у нас линзована, можно накинуть лампочку LED, яка коштує 700 гривень Philips, у вас буде ще краще, ніж Xenon. Она просто прикончена, эта фара. Фари уже выгоревшие, такий пластик начинается портиться. Оригинальне скло. Лобовое стекло вмененное. Бампер абсолютно цілий, це виключно були подряпинки. Немає змісту фарбувати, щоб у вас була фарбована машина. Бампер задній крашений, вже такий опять покоцаний. Тут покоцано, підкрашено, губа, це теж не на місці. Багажник також накинули коврик, але вже тут це було не просто так. Чому? Дивіться, то, що якась гнида їхала на цій машині і, бачите, поклала щось жорстке в багажник і пошкодила трошки оцей матеріал. Ну, Франція. Франция. Тут тоже багажник такой. Я их много пересмотрел, этих Меганов четвертых, но это прям вот хреновый вообще, вот максимально. Вот так повинно бути в машині. Ми були дуже вражені, тому що тут є отака от помарочка. Бачите, вона лаком скривалась, от, і тут б'ється 147 мікрон. Отак, а вся машина 100. Так, здесь шпаклевка, миллиметр, два. Здесь не пробивается в этой части, значит, сделано оно плохо. Здесь уже вот оно шелушится, уже вот оно его пооббивает. Тут что-то тоже мазано. Ну, такое, типа, слепили и угодится. Ну, тут так хорошо здесь влепило вот эту часть. Не пробивается. Это все вылеплено со шпаклевки. Вот этот вот арка. Это такое больное место. Влага все время забивается туда. Сомневаюсь, что он долго проживет. Дверь тоже крашеная. Эта дверь тоже крашеная. Крашена в косметику, но она крашеная.
По машинці вся машина просто ексклюзив. Короче, порог шпакльований. Дивіться, яка все сухенька, красивенька, дивіться. Мотор вийдий. Ремінці чисті, вилизані всі, в буквальному сенсі цього слова. Ух і вонь здесь, это капець. Сум, йомаю. Задній ряд, у нас просто здається, що тут ніхто навіть не їздив. Все таке пильне, грязне, воніще вообще віло. Здесь теж що таке тут відбувало, не пойміть, що-то потичковане. У нас підлокітник можна туди класти. І я вам бажаю, щоб сюди не поміщались ваші кошти, які ви будете заробляти найближчим часом. Блін, воніще тут страх. Хімчистка що-то тут пыталась зробитися, не додів. Ти не лох. Ти купив у правильних людей. По хорошій ціні, хорошу машину беремо, не соромимося. Тому що ця машина принесе успіх 100%. Лише сьогодні, лише для вас і лише тільки зараз цей автомобіль безперечно принесе успіх. Треба зазначити, що ми стібемося, ну так, про всяк випадок. І ще треба зазначити те, що через декілька днів, як після того, як ми оглядали цей автомобіль, у нас вийшов рілс в інстаграмі про те, що ми видаємо гарантію на автомобілі. І у нас там почалась суперечка. Наприкінці суперечки людина нам розповіла, як за 5623 гривні юридично зробити гарантію, а після цього, проаналізувавши, ми зрозуміли, що це саме ці хлопці, у котрих ми дивились автомобіль. Тому, якщо вам треба автомобіль з гарантією, ви розумієте, на яку площадку вам треба звертатися. Звісно, що я під цими словами не підписуюсь. Ну так, стібусь просто. Ну, а ми йдемо далі. Після такого їхати на Чапаєвку, ну, ви самі розумієте, тим паче, ми їдемо на Чапаєвку подивитися той автомобіль, що там є, тому що у нього комплектація краща, ніж у цього. Але коли телефонуємо хлопцю, що продає цей автомобіль, він каже, слухайте, не компасіруйте мені мозги. Машина стоїть там-то, їжджайте подивитися. Якщо по кузову зовні підійде, я приїду, покажу вам далі. Отже, їдемо дивитись. Меганчик четвертий стоит он на базаре, продавца нет, сказал, смотрите, если будет интересно, приеду, покажу. Так, значит, ну фары, понятно, выбитые, сколов много, черный цвет очень много, ну видно моментов всяких. По бамперу, пожалуйста, все выбито камнями, радиаторы целые, низ тоже выбит, на капоте тоже, это все белое, это все сколы по нему. Морда висечена капітально. Где-то частично потичкована вона. Лобове стекло оригінал, 17-й год. То же саме, много-много сколов по ньому. Крилі у нього пластикові, зазори хорошо. Тут фара, бампер. Здесь тоже хорошо. Тормозні диски передні. Желательно би пад замінити. Так, стойка целая. Стойка не крашеная. 17-й год стекла, дверь тоже самая целая, это Limited, пороги целые, много подтычкованных моментов, вот таких вот подкапанных, подтерта ручка, там где он включается, свет, руль целый, 13600, 18-й год, хотя он везде 17-й, дверь тоже самая, она целая, она не крашеная, термальные стекла сзади, 17-й год. Значит, арка целая, не крашеная, тоже много царапин мелких. Сзади тормоза еще будут ездить нормальные. Колодки там тоже с запасом. Так, фонарь задний целый. Крышка пластик. Есть царапины. 17-й год. Антенна что-то тут какая-то погрызанная она или поломанная она была. Такой тут момент по антенне. Тоже бампер тут везде вот такие вот. Парктроники есть задние, тут тоже целое крыло, так колесный диск целый, арка целая, не крашеная, дверь целая, дверь не крашена, 17-го года стекла все, здесь тоже дверь целая, дверь не крашеная, пороги тоже в него целые, не крашены. Такой вот косяк на диске есть ударенный в одном месте,
Тоже крылья вот высеченные от камней. Крыша тоже самая целая. Действительно, он целый по кузову весь. Если заинтересует, я договорюсь с ним, досмотрю его полностью. На Чапаєвці є нормальні автомобілі. Їх небагато, але не вони є. Нас не дарма просто так не пускають на багато площадок, тому що ми кажемо правду про автомобілі. І що стосовно цього автомобіля, він має право на існування, але у нього є декілька недоліків. Перший недолік – це те, що машина з Германії, що вона чорна, що вона має 217 тисяч пробігу. Вона висічена, морда в неї така сіда, що вона просто непрезентабельна. За ці кошти можна знайти кращий автомобіль, тому ми шукаємо кращий. Автомобілів по Києву нема. Наш Антон вже спакував чемодан і поїхав на захід нашої держави за тим, щоб вибрати класний автомобіль. Але наші ж менеджери сидять, моніторять, і тут щойно вискакує автомобіль. Він по жодному з звітів не має ніяких недоліків. Недолік лише один. Хоча недолік це чи недолік, ми це потім розберемось. Машина понизу ринка, машина має всього 80 тисяч кілометрів. Антона розвертаємо, і він в Києві летить дивитися цей автомобіль. Так, Меган, який з'явився сьогодні. Є у нього дефекти по кузову. Тут притертість на арки. Треба буде це красити. Ну і двері теж. Ну, либо так їздити. Капот цілий. Капот не крашений. Есть сколы на капоте, на фарах тоже есть сколы. Здесь комплектация самая обычная, наверное, самая пустая, скажем так. Крыша не крашена, рельги мутные тоже, как у всех, в принципе. Двери тоже целые. Дальше что о резине. Резина хорошая, резина зимняя. Тормоза еще тоже хорошие. Германия Uniroyal. Корпус зеркала целый, зеркало складывается, тонированный. 18-й год по стеклам. Порог не крашеный, проемы целые. Так, без ключевого нету, двери задние целые. Порог не крашен, заднее крыло не крашеное. Стекла оригинал, задние оригинал 17, оригинал 17. Проемы хорошо. Так, по резине хорошо, тот же Uniroyal, диски задние хорошо, парктроники есть задние. Тут доустанавливали камеру в зеркале. Выглядит, конечно, так себе. Крышка не крутилась. Так, подпол можно поднимать, опускать, значит, запаска есть, домкрат есть, крючок есть. Нету просто этого органайзера, куда это все вставляется. Скорее всего, что у нее не было. И это уже докупали, скажем так. Тут должна быть тоже штучка такая, закрывает эту часть, ее нету. Здесь ни резинка не растянута. В принципе, багажник очень аккуратный. Все тут целое. Фонари задние целые. Бампер хорошо спит по зазорам. Так его крашеное. Двери не снимались. Двери не крашеные. Проемы целые. Тоже не крутилось, ничего не снималось. Так, значит, по мотору. Мотор работает нормально, фары у него оригинал. Тут что-то стоит, LED какой-то, скорее всего, или что? Ксенон. Тут 17-й год, антифриз чистый. Капот не снимался, не крутился. Здесь боки тоже не крутились. 17-го года крыло. А крыло это обработанное справа, зачем, я не понимаю, оно пластиковое. Зачем его обрабатывали, это какая-то ерунда, как по мне. И это тоже пластиковое крыло, его антикором обработали. Глупость полная. Значит, по салону. Здесь на ткани всегда пятна. Карта хорошо, подлокотник тоже хорошо, только есть пятна. Значит, по сидению водительскому то же самое, оно целое. Руль не перешивался, руль целый.
Дисковые эти педальки целые, все накладки. Сзади ковры Ева, непонятно, как так получилось. Диван задний целый, карманы не растянуты, ни левый, ни правый. Так, ремень целый, сиденье в хорошем состоянии. Все тут целое, маленький экранчик, вот здесь вот камера. Торпеда хорошо, все, потолок тоже самое, пару пятен есть. Состояние, в принципе, неплохое, но она пустая, пустая совсем. Как Миганчик. Мятина на двери, царапина, ну и на арке то же самое есть. Это крыло крашено, заднее правое. Еще все днище полностью в обработке. Пектил какой-то или что это. Текучее, короче говоря. Густо так обработано. Значит, датчик АБС. При выборе тип сильно натягивается. Так что если будут проблемы с АБС, то это этот вот провод. Так. Лонжероны все целые, амортизаторы оригинальные целые, пружины целые, не полопанные, ничего. Блоки задней балки целые, сажа у него на месте, масла нету нигде. Ну, вот тут есть потеки, но это с фильтра, с датчика вот этого. Это у всех Меганов. Интеркулер целый, пластик есть по низу тоже целый, пыльники целые. Коробку не крутили здесь, не снимали. Подрамник тоже самое, здесь он не крученный. Турбина у него сухая тоже. Ее не течет, там не сопливит. Друзі, скільки б ми не жартували про автомобіль із-під дідушки, але це автомобіль дійсно із-під дідушки. Продає, правда, родич, але і дідушка присутній на огляді, і власник присутній на огляді, і він дійсно його родич. І машина, як з'ясувалась, така хазяйська, замовілена з соплями такими, ех, крутізна. Правда, мінус – це барабан комплектація, тобто нічого нема. Із плюсів те, що це дійсно його оригінальний пробіг. За 12400 дають цей автомобіль. А ПФО собиті заключається в тому, що для нашого замовника пофіг, яка комплектація. Тому що цей автомобіль купується для дідушки. Друзі, мораль наступна. Провірені красиві автомобілі в інтернеті – не факт, що є класні провірені автомобілі. Автомобілі на Чапаївці – не факт, що автомобілі на Чапаївці погані. І автомобілі із-під дідуся іноді також бувають автомобілями із-під дідуся. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах.